Оружие есть? Есть. Где? В основном ствол. Спецперезначенців з Грифона затримали у кафе. У корупції запідозрили командира взводу, що охороняє одеські суди та його заступника. Мічені купюри знайшли в сумці в старшого з поліцейських. Це грошові кошти, які вам передали? Він передав. Серед. Яка сума ще? Мабуть, тисяча доларів. Так? Грифонівці запевняють, ніякого хабара не було, звичайна зустріч старих знайомих. Поліцейський начебто приніс товаришеві протоколи судового засідання. Той суд в якості сувеніра передав йому $1000. За що саме ця грошова допомога? Ну, він завжди, коли виїжджав, привозив якісь сувеніри. Зараз вирішив. Ви вважаєте, що неправомірну вигоду він вам не передав за передачу цих документів? Я не знаю, що він там вважає. Я вважаю, що не за це. У СБУ та військовій прокуратурі інша версія. За їх інформацією, за хабар грифонівці обіцяли посприяти у розгляді справи у суді, а власне затягнути розгляд цивільного позову. Свою допомогу щодо позитивного рішення суду в цивільному позові вони оцінили у $2000 США. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому під час отримання частини хабара у сумі $1000. Обидва спецпризначенці під вартою, правоохоронці тим часом перевіряють, чи не було в них посібників.